Побачить світ в піщинки луні і небо в квітці луговій. Відчуть безмежність у долоні і вічність в змигоднім вій. Комар, що й літом плодить смуту, взяв із пліток свою отруту. Отрута ж павука й гадюки узята з заздрості у злюки. А працелюбних бджіл отрута із ревності митця добута. Як правду влить в уста брудні, вона ще гірше від брехні. Найвища правда і єдина для втіх і мук живе людина. Хто інших істин не шукає, той небезпек всіх уникає. І горе, і радість ряд у ряд вплелись в душі святий наряд. Розгледиш крізь журби основу, враз нитку радості шовкову. Солдат з рушницею і мечем для сонця б став паралічем. Хто сміє дитячу віру, не буде мать до смерті миру. Хто сумнів збудить у дитині, дочасно буде в домовині. Дитячу ж віру хто шанує, життя своє той не марнує. Хто сумнів має в тім, що бачить, повірить ще в щось, сил не стачить. Якби і сонце сумнівалось, за хмари враз би заховалось. Не є злом пристрасть, що вирує, та гріх, якщо вона керує. Неправді вірить ми охочі, коли незрячі у нас очі. Хто в тьмі родився, того ніч згубить, як душу світлом не розбудить.